цікаво, Давід, поєдинків. Це перший, ну і думаю, останній на 2019 рік. З тим, що зараз грудень, отак от пропустив цей рік Маріо, точніше Маріо, Маріо Лем'є, це інша легенда, Давід Лем'є. У 2018-му два поєдинки провів Давід, переміг нокаутом у першому раунді, це останній взагалі поєдинок до цього, Гаррі О'Салівана, ну і Карім Аншур, всі 12 раундів провів Лем'є проти Аншура, так само тут у Канаді, а от проти Гаррі О'Салівана боксував у Лас-Вегасі. Представлення суперників розпочнемо із Макса, так як Макс є гостем. 35 перемог, 16 нокаутів, дві нічиї у Макса Бурсака, 5 поразок також має Тайгер. L'ex-titulaire de la WBA continental, introducing the former WBA continental middleweight champion, Max the Tiger Bursack. Так, Олександр Фокат, дуже відомий дієтолог в кутку у Макса Бурсака. Ну і представлення Давіда Лем'є. 40 перемог, 34 з них нокаутів, 4 поразки, двічі програвав достроково. Давід Лем'є. Макс Бурсак так жодного разу не програвав достроково, не знаю, що таке, дуже добре, що не знаю, що таке програвати нокаутом Макс Бурсак. Тут перевага вже має українець Давід Лем'є. Програвав, ну також, що тут слід сказати, ну програвав він технічним нокаутом у 8-му раунді в 2015 році Геннадію Геннадійовичу Головкіну, де всі пояси були на кону, можна так сказати, мав пояс IBF на той момент Давід Лем'є. Переміг він Хасана Ндама Нджикама, якому поступався в свою чергу. Досить давно, але поступався. Макс Бурсак у 2012 році він програв Нджикаму. Це була перша поразка тоді у Франції для Макса Бурсака. Розпочинається цей поєдинок. Що цікаво, обидва готувалися до цього поєдинку. І в плані фізичних навантажень вони їх отримували з кросфіту. Вид діяльності фізичної підготовки, який набрав шалених обертів, ну не у світі, а саме у єдиноборствах. Макс Бурсак працював і відпрацював цей тренувальний табір в плані кросфіту у київському клубі до Grand CrossFit, дуже відомому клубі Валентина Літвінчука, який працює із Олександром і працював з Олександром Усиком, готував українця до поєдинку проти Мурата Гасієва та Тоні Бельо. Дійсно, багато кого можна зустріти у цьому кросфіт-клубі. Маліновського, Берінчика. Ну і Макс Бурсак готувався не у Літвінчука, а у тренера Ярослава Курбатова. От дуже цікаво буде подивитися, як буде дихати сьогодні Макс Бурсак, тому що Давід Лем'є так само є представником, якщо так говорити про фізичні якості. Цей табір проводив повністю у кросфіті. Ну і в принципі нас очікує дуже швидкий поєдинок. Ну, не думаю, що в плані завершення, а от в плані швидкості рук і ніг. Така вагова категорія. Макс Бурсак на вагах продемонстрував 76 кілограмів 100 грамів. Ну і на 500 грамів Давід Лем'є. Менший 75,6. Займає центр ринга Макс Бурсак. Чи більше того, пресингує він на Давіда Лем'є. Закривається господар, географічний господар сьогоднішнього поєдинку. І нокдаун від Макса Бурсака. Красунчик!
Так, хоче ще Макс Бурсак, приймає таке Давид Лім'є. От вам і підготовка Бурсака. Ну який же красунчик, що зробив за 2 хвилини Макс Бурсак. Знову влучає українець, йому 3-4 роки, він старший за Лім'є. Ну що, пішов добивати суперника. Ну і випускає кулі з 2 рук Макс Бурсак. Так тримати українцю на чужій території, яку перші 3 хвилини дає Бурсак. Ну, може бути ще одне падіння від Лім'є. Головне всі сили не залишити у цьому першому раунді. 20 секунд до завершення. Дуже впевнено працює арбітер. Не зупиняє завчасно. Ви знаєте, як іноді можуть відноситися до домашніх хлопців. Ну, тобто, які боксують вдома. Так, ну і перший раунд точно за Бурсаком заводиться Макс Бурсак. Чи вибачитися, так, за нерви в останніх секундах. Ну, тут головне слід заспокоїтися. Але який перший раунд дав українець? От вам і кросфіт, от вам і фізичні якості, але про це поговоримо після завершення цього поєдинку. Ну, можна всі сили залишити у першому раунді. Будемо сподіватися, знає, що робить Бурсак. От такі повтори нам дають канадські режисери, начебто не було нокдауну. Ну, нарешті, от ця злива ударів від українця. І нагадаємо, перший же раунд нокдаун для Давіда Лім'є. Так от просто вперед падіння. Коли кількість ударів точно переходить у якість. Як тут прошивав цей захист Макс Бурсак. Чай тримав руки перед собою Давид Лім'є. Ну що, кинеться відповідати представник Канади. Перед власними то вболівальниками 100% захоче віддати. Як мінімум цей нокдаун Лім'є. Але поки що таким довгим джебом намагається ще й лівою рукою, закручуючи руку, так, джебом то боковим. Поки що це важко назвати атакою, він просто відганяє Бурсака подалі від себе, закривається Бурсак. І вдало поки що приймає удари суперники на лікті, не дає супернику пробивати в корпус. Знову під канатами Лім'є, знову влучає Макс Бурсак. Так, продовжує мріяти про великий поєдинок Макс Бурсак. Нагадаю, на жаль, це лише рейтинговий 10-раундовий поєдинок. Але запалу у Максу, дай Боже, вистачило. Ну, спочатку на цей поєдинок, вже потім будемо говорити про чемпіонські. Заграє із суперниками, з публікою Макс Бурсак. Але близький поєдинок в плані дистанції, там вже була зустріч головами, там Лім'є вже підпрацьовує трошечки головою. Але от так удари просто на себе приймати не треба. Макса, от віражі, не зупинятися, ну і працювати, звичайно, корпусом. Дуже потрібно зараз від українця, зрозуміло, присмак нокдауну у першому раунді – це дуже добре, але нокдаун у першому раунді – це не обов'язково перемога. Набагато більше пробиває. Кількості ударів більше у Лім'є у другому раунді. Важко поки що сказати про якість. Ну, 75 категорія. Завжди очікуєш великої кількості ударів. У 72 кілограми боксував Лім'є проти Головкіна. Цей раунд навряд чи віддадуть українцю. Останні 10 секунд. Було б непогано забрати ці 10 секунд. Багато джебом тут навлучав Лім'є.
другому раунді. Ну, не можна зупинятися просто перед суперником українцю. Так, але це не може не подобатися Севії в публіки. Bell Center, нагадаю, сьогодні приймає дуже якісний, насправді, вечір боксу. Тут побачили і Сергія Ляховича сьогодні, Сема Пітера. Серйозним ім'ям в профібоксі. Ну і зараз один з улюбленців Давід Лем'є. Але поки що, ну, після двох раундів за раундами точно 1-1. Але ж перший раунд мав би забирати Бурсак 10-8, так, за рахуванням нокдауну. 10-9, наприклад, другий раунд віддадуть Лем'є. Але на записках поки що є запас у Бурсака, але отак от просто приймати удари не можна Максові. Ну і нагадаю, лише 10 раундів. Макс то прекрасно знає, що таке проходити дистанцію у 12 раундів. Ну, до речі, як це знає і Давід Лем'є. Так, ну, у нас, я так розумію, сьогодні от справжня м'ясорубка буде всі ці 10 раундів. Ніхто зупинятися і тікати не буде. Ніхто не буде сідати на велосипед. Не дочекаємося ми цього точно від Макса Бурсака, який сам зазначав, що, можливо, і останній шанс вийти на великий поєдинок. І цей шанс він не буде віддавати Лем'є. Але і для Лем'є, справді, який молодшим є, 31 рік. Ну, от те, що я й казав. Ні, навіть другий раунд віддають Бурсаку. Ну, це один з... Так, ми не знаємо, як насправді, тому 17-20 на одній з карток. Тобто за кількістю, можливо, і більше у Лем'є, але за якістю Бурсака. Але знову ж таки, поки що цьому абсолютно вірити не будемо. Вкладається в кожен удар Давід Лем'є, так його може не вистачити на 10 раундів. Абсолютно класна спалах від Макса Бурсака у першому раунді. Спокійно працює на влучність другий і вже навіть хвилина залишається до третього. От коли такий бокс, летять раунди, аперкотами працює Макс Бурсак. На відході також намагається не просто відходити Бурсак, а ще й пробивати. От лише відходити не по прямій. Хоча праворуч, ліворуч, біля канатів Бурсак піднімає руки. Отак от присідає під удар. Ну тут мав би втрутитися рефері. До речі, от таку роботу ліктів від Давіда Лем'є. Так, знаю, що таке ІМ титули Макс Бурсак у своїй професійній кар'єрі. Був інтерконтинентальним чемпіоном за версією WBO. 2 роки володів цим титулом з 2010 по 2012. Ну і чемпіоном WBA Continental у середній вазі. Тут 4 роки з 2013 по 2017. Ну, а Давід Лем'є був повноправним чемпіоном світу за версією IBF у 2015-му і екс-претендент на титул чемпіона світу за версією WBO у 2017 році. Ну і 4 роки тренувався Анбера, також нам добре знайомого на даний момент тренер Марк Ремзі, також велика постать і відома постать у світовому боксі. Третій раунд і успішна робота українця аперкотами. Велика кількість ударів в молоко від Лем'є. І
на короткій дистанції одразу зустрічає в клінч. Ох, тут з лівої боковий удар короткий від Макса Бурсака. Тут і третій раунд можна віддавати українцю. Олександр Фока і Юрій Цибенко працюють в кутку. Максима, і поки що бокс Бурсака дуже і дуже подобається. Тут війна йде ще й за центр рингу. Так, ну, я що казав про ці картки, так, ну, мені третій, якщо вже другий віддали Бурсаку, то третій більш мені подібний, що мав би бути за Максом. Такі рішення, можете не слід звертати уваги на ці картки. Але точно не думаю, що Бурсак за три раунди поступається. Два раунди точно забрав українець, більше того, один, а точніше перший раунд ще є за нокдауном. Дуже прямолінійно впираються один в одного. Тут ще є бійня характерів у нас насправді. Лем'є і Бурсака. Кожен із задоволенням йде на зближення. Кожен дуже-дуже неохоче відступає. Лише Бурсак розуміє, що це маневри. Треба не залишатися на місці. Якщо і віддає центр ринга Макс Бурсак, пробиває не набагато менше, ніж Лем'є. От у четвертому раунді трошечки якості краще у Лем'є. Знову короткий удар зліва залітає в щелепу Бурсаку, але таке враження, що Макси не відчуває цих ударів. Хоча я б не сказав, що є безударним боксером. Давід Лем'є. 78% нокаутів у Лем'є, 40% перемог, 34 нокаути. Тому далеко не безударним є канадець. Пропускає, але вдвічі більше хоче завдати ударів. Класно провалив Бурсак. Суперник розвернув, але чомусь без удару. Стримує такий запал домашнього боксера Макс Бурсак своїми клінчами, збиває темп. Також, ну тут що казати, і в четвертому раунді вже слід думати про восьмий, дев'ятий і десятий. Раундів не так багато. Але на них ще слід залишити сили. Тут раунд якраз, думаю, за Лем'є. Але це абсолютно нічого страшного. Попереду лише екватор поєдинку, лише п'ятий раунд. Ну і миттєвості четвертого раунду до вашої уваги. Більшість поєдинків цього вечора дійсно були затягнуті поєдинки, деякі відверто нецікавими, але не цей. От, яким має бути насправді головний поєдинок вечора. Ще нагадаю, сьогодні ми побачили Сергія Ляховича. Ну от знову, от рівність, так, насправді, ну єдине, що так, нокдаун поки що на один бал. Бурсак попереду, знову він бомбардує, знову йде вперед українець.
з натхненням у п'ятому раунді Максим Бурсак. Знову нокдаун! Відраховуйте, пане рефері. Другий нокдаун від Макса Бурсака. От перепочинок у четвертому раунді. Вимахався, надихався Давид Лем'є. І привіт, український, залітає в щелепу канадцю. Здається, коефіцієнт на перемогу Макса Бурсака перед цим поєдинком був 11. Але Бурсак дійсно дуже і дуже приємно дивує. Вже навіть не буду говорити про дострокову перемогу, які були коефіцієнти. От остання перемога, поразка у 2017-му була у Макса Бурсака, але Жільберто Рамірес, ви вибачте. Дуже і дуже серйозний суперник, взагалі топ, я зараз вважаю, у людини на даний момент 40 поєдинків, всі 40 перемог, жодної поразки. Єдине, що після цього не на кращі були суперники у Макса Бурсака, була нічия із Зараджапаєвим, ну і остання перемога буквально два місяці тому у вечері боксу в Броварах, коли боксував наш Денис Бірінчик, головний був поєдинок вечора. У Кулішвілі Бека був суперником Макса Бурсака, і там технічний нокаут у п'ятому раунді також сподобався Бурсаку тому поєдинку, але сьогодні насправді демонструє класний бокс Макс Бурсак. Ще раз кажу, аби вистачило українця на всі 10 раундів, зараз лише п'ятий екватор поєдинку. Партнер трансляції – компанія «Фаворит Спорт». Не зможна залишатися просто так перед суперником. Хоч ти і зробив нокдаун, має зараз підказати це Юрій Цибенко, тренер Бурсака. Знову точно наш раунд, ще й з нокдауном для Бурсака. Поки що прекрасний розвиток, ну і тактично, звичайно, прекрасно поки що діє зв'язка Цибенко-Бурсак. Першому і п'ятому раунді від Бурсака. Знову на записках 100% виривається вперед. Ну що, за драматургією має знову бігти вперед Давид Лем'є, віддавати ці нокдауни, ну а тим самим відкриватися. Мають з'являтися шпарини. У захисті Давида Лем'є йде вперед головою. Саме до рефері апелює Макс Бурсак і має право. Рефері має бути уважнішим. Інколи, ви знаєте, так закриває дійсно очі на такі маневри Лем'є. Тут має право ще реагувати на таке не лише Макс Бурсак, а й куток Макса Бурсака. Має Юрій Цибенко звертатися під час хвилиної перерви. Так, 48-45, ну приблизно так і є. Там ще один, до речі, раунд можна віддавати Бурсаку. Там і автограф від Лем'є вже під правим оком у українця. Куди буде намагатися пробувати Лем'є, також стара як світ, це тактика. Якщо бачиш, що у суперника вже гематома, слід продовжувати туди пробувати для того, щоб закрити око супернику. Але Макс відганяє зараз Лем'є. Лем'є таке враження на секунду загубив Бурсака у ринзі. Так розвернувся.
не такий активний раунд, як тільки трошечки збавляє оберти Макс Бурсак. Точна двійка від Лем'є і перший нокдаун і для Бурсака. Так, як щелепу, як за підручником пробиває Лем'є, яке влучання. Ну, як хірург скальпелем пробив тут дійсно дуже тонко, дуже влучно і дуже швидко. Тут же треба триматися Бурсаку. Дійсно, нокдаун віддає Давід Лем'є. Прекрасний поєдинок. 40 секунд триматися Максу. Там вже в перерві будемо думати, що робити далі. Тікати, працювати на ногах, не зупинятися, не приймати удари на себе. Так, можливо, в'язати, але точно не зупинятися. Клінч і робота ніг. Показує, що нічого не відчуває Макс Бурсак. Також психологічно все правильно, звичайно. Але ох, як провалив Бурсак. Іде в атаку, ще в останніх секундах пропускає, але все одно туди накидає в обличчя супернику Бурсак. Таке вже враження, що обидва кайфують від цього поєдинку, але для того, щоб вигравати, охолонути слід Бурсаку. Кроню пробиває Лем'є. Тут як захойдався на ногах від Лем'є, втратив, майже втратив рівновагу. Ну точно втратив Бурсака, так, за зору. Макс намагається тим печінку супернику Бурсак. І отут от на хвилинку зупинився Макс Бурсак. На хвилинку руки опинилися в напівпозиції. Точний удар від Лем'є. Працюють катмани в обох кутках, як в кутку Лем'є, так в кутку і Бурсака. Ще раз нагадаю, з'явився в кутку Бурсака такий спец, як Олександр Фока. Ну і такий вид діяльності, як кросфіт у Макса Бурсака. І дуже змінився бокс Макса Бурсака. Знає про таке 5 років тому, коли Максу було 30 років. Хоча і насправді зараз є час. 35 років, не так вже і багато. Знову пропускає Бурсак. Так, тут в'язати. Тут нічого не вигадувати. Але й відповідати треба. Не просто приймати удари на блок або на себе. Так, кружляти, що зараз робить Макс Бурсак. Важке влучання від Лем'є. Так, і ще більше закривається праве око. На жаль, в українця. Але нагадаю, два нокдауни у Давіда Лем'є. Двічі він відчув ринг спиною. Тут будуть реагувати на будь-який удар так голосно від Давіда Лем'є, навіть якщо це все в блок. Ну, не менше влучає Макс Бурсак. От те, що треба зараз лівою рукою джебом відганяти від себе. Ти не лише відганяєш, ти влучаєш. І все це йде на калькулятор людям, які зараз підраховують цей поєдинок. Дуже важкий, насправді, до підрахунку. Поєдинок Лем'є Бурсак. Це представником K2 Promotion Макс Бурсак.
І я думаю, якщо все ж таки вдасться виграти цей поєдинок, вигадає щось Олександр Красюк. Можливо, десь замахнеться на титул чемпіона світу Макс Бурсак, але обов'язково сьогодні слід перемагати. Останні 10 секунд і завершення раунду точно за Максом. А як відомо, рефері запам'ятовують так початок раунду і завершення цього раунду. Восьмий раунд, восьмий, дев'ятий, десятий. Так, ну, про них будемо казати чемпіонські. Останні три раунди найважливіші. Даун, нокдаун, Лем'є падає, віддає. Єдине, що слід пам'ятати, що Лем'є сьогодні боксує вдома. Тут нас можуть здивувати судді. Тому до 10-го раунду, до його завершення слід підходити, маючи запас. Я не проти ще одного нокдауну для Лем'є, а краще нокаут, звичайно, но тут же як піде. Але не залишатися в зоні ризику і не приймати велику кількість ударів на себе. Чуєте голос Юрія Цибенка, його підказки. Так, і все одно попереду у цій статистиці, яку ви бачите, сьомий раунд тут віддали Бурсакові, але ліву руку вимагають з кутка у Макса Бурсака, більше нею працювати. Ну, не думаю, що будуть викладатися і Лем'є, і Бурсак у восьмому раунді. Головними будуть 9-10. Але віддавати раунд точно не можна. Отак от просто забирайте. Джеб на джеб зустрічаються. Розмін влучними ударами. Тут така омана може бути з біку Лем'є. Ну, велика кількість ударів від нього, але ж яка кількість з них у повітря. Так маше руками, що нежить може бути від вітру цих ударів у Бурсака, але ж вони не влучні. Вони, щоб це бачили і розуміли, трійка суддів, які рахують цей поєдинок. Завершення раунду вимагає Цибенко. Важливі останні 30 секунд візуально, так, для суддів за такої рівності поєдинку. Хоча, я думаю, зараз попереду на записках Бурсак. От що треба робити. Почув свого тренера, знову бомбардування від Бурсака. Ну, там два удари в захист, але і два влучні. Головні раунди. Розв'язка розпочинається у нас. От прекрасні удари через захист. Чотири удари від Макса Бурсака.
Навіть коли зустріч з жебами була короткий удар, все одно наносить Макс Бурсак. Ось потужність Бурсака його ударів. Розсічення над правим оком з'являється у Бурсака. Ну, така щільність. Без дистанції сьогодні боксують обидва. Ну, тут зустріч головами у нас першого раунду. От знову, ну як з цим провалом працює Бурсак? Як провалює він Давіда Лем'є? Це не може не подобатися. Цю ліву руку просто хаває Бурсак. Лем'є віддали восьмий раунд. Ми тут, знову ж таки, вірити поки що цьому не будемо. Короткі розміни. Ну, що сказати, обидва прекрасно дихають. З тим, що йде 9-й раунд. З такою легкістю і 12 раундів провели, але титулу на кону сьогодні немає. Рейтинговий поєдинок. Це Монреаль Белл Центр у Канаді. Трошечки з'їдає часу цього у 9-му раунді Бурсак. Такими обіймами. От відповідь Бурсака. Прекрасні три удари. Не такі відчутні, але зараз вони дуже і дуже потрібні, коли така щільність ще й у записках. Починає і правою шукати цей удар Макс Бурсак. Знову ж відкидає після удару Бурсака Лем'є до канатів. Знову, як на мене, завершення раунду за Бурсаком. Ще й заграє з публікою Давід Лем'є. Йому боксувати. Я б не сказав, що він виграє. Він знову пропускає удари. Щось там намагається розповідати лише після гонку. Ти в ринзі щось скажи. Ну і заявлений останній 10-й раунд. Так, фінальний останній раунд. Ну, тут вже сили ніхто берегти не буде. Тут слід віддавати все. Все своє спортивне життя, фізичні жилини. Думаю, що насправді 10-й раунд у нас буде визначальним. Десь я маю підозру, що там зараз майже нічийний рахунок. Могли там допомогти математично Лем'є. Але два нокдауни має Макс Бурсак. Два нокдауни зробив Макс Бурсак, правильно казати, супернику. Одного разу був в нокдауні і сам. Ще останні три хвилини поєдинку Бурсак-Лем'є.
наприклад, те, про що я казав, пропонують нам 84-84 зараз, так? Притягнуто за вуха, звичайно, хоча нічого я не хочу сказати, але деякі раунди я б там не віддавав Лем'є. Ну, але знову ж таки, він боксує вдома, можна розуміти, на жаль, лояльність арбітрів. Хвилини до завершення цього поєдинку йде вперед рубати суперника і українця Давид Лем'є. Поки що клінчем так зв'язує Макс Бурсак. Партнер трансляції – компанія «Фаворит Спорт». Не можна опускати руки, не можна мріяти в 10-му раунді. Хоча б так. Борцівський тримати, кому там постійно, до кого звертається, то Лем'є, то Бурсак, як вони встигають це робити, тут бій в кість, нос до носа йдуть, кимось вітаються. Канатами Лем'є. Так от і приймати суперника, йде вперед Лем'є і зустрічає двійку його Бурсак. Так, з відходом, але пробиває Макс Бурсак. Секунд до завершення, тут би ще ці 10 секунд забрати Макса, ну хоча б спробуй піднімати руки, не можна опускати руки, так, боковими, пірнає Бурсак, пробиває з останніх сил триматися, займає центр ринга, пропускає Бурсак, але віддає, все! Так, дуже, дуже класний поєдинок. Сунчик, Бурсак. Дуже якісну форму продемонстрував Макс Бурсак. І справді класний поєдинок від імені, звичайно, Бурсак Лем'є. Дуже важко продемонструвати класний поєдинок, якщо цього не хоче суперник. Безліч таких прикладів. Два рази відправив суперника у нокдаун Бурсак, одного разу і сам присів. Ну і, на жаль, все зараз будуть вирішувати судді. Лем'є боксує вдома. Найкращий поєдинок, чесно скажу, продемонстрував Бурсак за останні роки 5. Знаєте, тут насправді такий поєдинок, тут ще нічию дадуть. Хто дивився поєдинок декілька годин тому, Олександр Повєткін, Майкл Хантер, розуміють, про що я говорю.
Довго. Довго щось там рахують. Mesdames et messieurs, après 10 rounds d'une intensité incroyable, nous nous dirigeons vers les cartes de pointage. Mais avant, donnons-leur une excellente main d'applaudissement pour tout un combat. Alors, mesdames et messieurs, voici la décision, les juges. Подякувати боксерам за такий поєдинок. Une carte de pointage de 94-93. Le mieux. Так, ну перший рефері віддає Расцелем'є. Бурсак, ну тут би ще й англійською дублював рахунок. Ну що, нічию. Зараз третій, якщо дає нічию, то офіційно нічия. 93 pour le vainqueur, for your winner, David Lemieux! Ну, насправді, жах. Чесно вам скажу. Не поразка точно від Макса Бурсака. От що значить боксувати на чужій території. Я лише хочу сказати дякую промоутерській компанії Макса Бурсака, Кейту Промоушен. Мегого, звичайно, за те, що ми подивилися цей поєдинок. Ну, Максу Бурсаку вперше. І хочу сказати, що він його точно не програв. Дякую, що були з нами. Для вас працював Володимир Кобильков. Ще обов'язково почуємося. Слідкуйте за боксом на Мего.